Поліціянтам компенсуватимуть кошти за оренду житла. Пільги для працівників правоохоронних органів впровадило Міністерство внутрішніх справ України. Більше про це у наступному сюжеті. Підвищення заробітної плати на 30% та система фінансового лізингу на придбання власного житла. Такі нововведення для правоохоронців мають запрацювати вже з 1 січня 2019 року. Також у Міністерстві внутрішніх справ нещодавно була створена програма компенсації за винайм квартир. Кабінетом міністрів України за ініціативи міністра внутрішніх справ Авакова Арсена Борисовича та голови Національної поліції Князєва Сергія Миколайовича затверджена постанова номер 866 щодо механізму виплати грошової компенсації за найм житла. Дана грошова допомога буде виплачуватись працівникам нашого регіону в розмірі 1,5 прожиткового мінімуму, встановленого законом станом на 1 січня календарного року. Таку допомогу надаватимуть задля того, аби мотивувати українців вступати до лав правоохоронців, адже нині одним із головних завдань є збереження та залучення кадрів. Обмежень щодо кількості поліцейських, які можуть претендувати на дану компенсацію, немає. Однак компенсація виплачуватиметься працівникам поліції, які потребують поліпшення житлових умов та мають договір житлового найму. Грошову компенсацію поліцейським, які не мають власного житла і орендують його, нараховуватимуть щомісяця в розмірі фактичних витрат. Також передбачено, що виплати будуть більшими для тих працівників, які проживають з трьома чи більше членами сім'ї.